чи Італія відповідна, трошки стали менше активні. Таким чином, на лісі до 17-ї години ми бачимо в інтервалі кожних 2 години 1-1,5% каструк на вирах, а Віталій Віталійшим рейтинг знизу. Тобто таким чином на 18-ту годину ми маємо такі дані, які, можливо, в межах 2-3% можуть ще змінитися, тому що 2 години ще тривало голосування, крім того, є певні повістки, які могли ще прийти. Це те, що стосується, тут можна сказати, що чуда не сталося, попередній спать можна. Те, що в нас було, бачите, опитувані за тиждень до виборів ще першого туру, 61% на 38. Пройшло 4 тижні, ми маємо 67 на 32. На 32%. Тобто навіть за 4 тижні рейтинг Віталія Віталійовича дещо знизився. Це те, що стосується сьогоднішнього опитування, його результатів і так далі. Віталій Іванович хотів ще декілька слів сказати з приводу екзит-пола, який ми проводили на першому. Ви бачите два слайди. Перший слайд зліва – це наші опитування. І правий слайд – це далі ТВК. На 25 жовтня, за даними на 18 років, які презентували 20 років, у Олексія Павловича було 38,92. ТВК дало цифру 38,61. Різниця плюс 0,31. Тобто ми менше ніж поки здаємо. Далі. Михайлішин 23,9. Ми і 26,71 ТВК. Різниця мінус 2,71. Тобто тут трошки менше поки. Куша 6,48 і цифра ТВК 6,26, значить плюс 0,22. Яким чудом? 5,76, ТВК 6,26, мінус 0,46. І Мельничук 5,12, і у нас 4,14. Наступний слайд. І тепер це вибори у обласну раду. Вибори міську. Ми давали 14,63 ТВК на першому місці рідне місто. Рідне місто. 14,63 і ТВК дало 14,9. Різниця мінус 3,27. На другому місці 14,16 ВПП у нас і ВПП 15,14 ТВК. Значить, різниця плюс 0,8. На третьому місці Батьківщина 13,14 ми і ТВК 12,7. Різниця плюс 0,44. Далі, Самопоміч. Ми давали 1,11, ТВК 10,47, Свобода 10,45 і різниця в Самопомічі 1,11, Свобода у нас 10,45 і 7,7 ТВК, різниця 2,75. І там далі. І обласна рада по місту. Значить, на першому місці ВПП мінус 1,21 ми давали і 18,19 ВПП ТВК. Різниця мінус 1,21. На другому місці Батьківщина. Значить, у нас 13,95 ТВК 14,15. Різниця мінус 0,2. На третьому місці Самопоміч. Значить,
13.44, 13.23 ТВК. Далі «Свобода», у нас 12.07 ТВК, 10.08 різниця 1.99. «Народний контроль» 11.18 і «Народний контроль» 11.57 різниця мінус 0.55. Тобто практично ми вкладаємося у поки і певні сіті можна продукувати, так як і попередній раз, що практично додати інституції більше. Потрібно було сказати, що цей раз, хоча вибори були брудні, але цей раз, враховуючи, що такі екстези були чи в Лусях, це пішло в Україні, то цей раз практично голоси ніхто не подавав. Дякую. Від міністра.